Його м'яка передача і невдало. Арда Туран. Він віддає. Ну що, послизнувся. Вихід. І м'яч у сіпці. У сіпці воріт лівійських Карпат. Карпати пропускають вже, коли пішов доданий час. Ось такий епізод, коли проходить передача і не стільки позиційна помилка, як послизнувся захисник. Збіг різних обставин ось призводить до того, що Карпати пропускають. Пропускають зараз і показують нам ще раз цей епізод. Послизнувся. Послизнувся Тубіч. І на місці падає Тубіч і виходить і забиває цей м'яч. Сьомий номер. Айдін Ілмаз. Помилився саме він. Помилився, чи будемо казати, що і помилка можна вважати, і просто збіг обставин, але 0-1. 0-1 попереду Галатасарай. Ну і час є, скільки там, 3 хвилини буде. Кополовець навіше, виходить голкіпер, м'яч не дістає. Арда Туран. Меншості Карпати. Чолак. Не пускають його. Рефері дає грати. Вибивав Тубіч. Мілошевич. Довга передача. Худобяк таки дістав м'яч. Бомбошкаре Іван Улмаз Вуна Сула Білер. Федецький. Тепер вже потрібно тримати цей рахунок. І ви бачите, що особливо своїх радощів не приховує і Кононов. Хоча, як і всі футболісти, більшість принаймні футболістів, тренерів, людина забубонна, забивають Карпати. Ну що ж, пішла передача. Врешті-решт помолився цей воротар. 1-1. Теж рахунок, який нам потрібен. 1-1 після 2-2 на виїзді. Довга передача. Біжить Худобяк. Худобяк дограє цей епізод до кінця. Набігає Федецький і за ним не встигають. Слідкували, дивилися на Батісто. Ось Артем Федецький по центру. Позиція центра форварда опинився Федецький, правий захисник Карпат. І ще раз відзначаємо і довгий пас, і передачу Худобяка, який дограв цей епізод. Ну, і захисники тут не встигнули. А Федецький заводить трибуни. Залишає поле Федецький. Прикро, неприємно все ж таки без гравця цього догравати, і що вилучення ще одне. Ну, якщо з вилученням Кузнєцова, там ситуація, де принаймні варто сперечатися, якщо не більше, то у Федецького формально все абсолютно згідно правил. Тому що перша була, зараз друга за святкування. З іншого боку, людина і футболіст, кожен футболіст живе і емоціями, зокрема. Потрібно втримувати рахунок. Без двох. Карпати. І Карпати проходять у груповий етап. 1-1. 1-1 з двома вилученими. Карпати все ж таки здобувають на рідному стадіоні Україна потрібний результат. 1-1. Гол Федецького. Він вирішує все після того, як команда пропустила вже на 91-й хвилині. 1-1, і Україна матиме у Лізі Європи 3 команди. Металіст, Карпати, які пробилися саме через Лігу Європи, і Київське Динамо, яке не пройшло кваліфікацію у Лігу Чемпіонів. Карпати, ну для Карпат це все ж таки найбільший, мабуть, прорив, європейський прорив за всю історію клубу. І з таким титулованим клубом відіграно поєдинок, ось повтор цього епізоду. Що ж, будемо завершувати розповідь про поєдинок, свою частину розповіді, я коментатор Роберто Моралес. Але ще раз усіх вітаю. Все ж таки, велику справу на стадіоні Україна було зроблено цією біло-зеленою командою. Радість вболівальників, радість футболістів. Ну, а цей тренер цілком можливо залишає не лише стадіон, а може залишити Істанбул взагалі. Франк Райкерт вчергове вилітає.
І в чергове він розчаровує вболівальників Галатасарая. Що ж, на цьому свою частину я завершую. Також нагадуємо усім, що по завершенню цієї трансляції буде програма «Третій тайм». Те, що відбувається тут на стадіоні України, це фантастика. Кілька секунд інтершуму. Біля мене зараз знаходиться головний тренер «Карпат» Олег Юрійович Коронов, який, я думаю, що за останні хвилини матчу пережив. Ну просто як вам це вдалося? Справді, тут інших питань не може бути. Ну, перше, я покажу своє, показав серце своєї супруги. Мені тяжело говорити. Це футбол. Я думаю, ми не заслужили сьогодні по ігрі проигрыш. І тим більше вот такой настрой був сьогодні на ігру, як ми говорили, не на життя, а на смерть. Це наша самая главная была победа. Поэтому, а дальше это уже дело техники, как довести матч. Ну, а, конечно же, и удача нам сопутствовала. Я имею в виду последний гол. Ну и, конечно же, ребята бились до конца. И то, что забили гол, соответственно, они боролись. Тот же Худобяк поборолся и сделал передачу, мы забили. Да. Что за провал стався, когда пропускали гол? Я понимаю, что пропаганда зараз не варто, но тем не меньше. Ну, было обидно, но были последние минуты, и ребята просто на последних секундах вырвали победу.